звичайно, ми пропонуємо індекс здоров'я як один з інструментів для оцінки системи надання медичної допомоги. З 18-го року, коли відбувся початок реформи, запрацював такий дієвий інструмент, як підписання декларації сімейним лікарем, саме задоволеність стала тим вирішальним фактором, який визначає ставлення пацієнта до медичної реформи і його поведінку в випадку захворювання. Ми пропонуємо, щоб пацієнт мав такий ж самий голос, як і лікар. На нього звертали увагу місцеві керівники в охороні здоров'я і місцеві органи самоуправління при прийнятті рішень щодо фінансування в охороні здоров'я і щодо організаційних висновків. Наразі за 3 роки дослідження ми вже маємо певну динаміку і можемо відслідковувати, чи відбулися якісь зміни в кожній конкретній області та порівнювати області між собою. Більш детально зі всіма частинами Національного дослідження індексу здоров'я ви можете ознайомитися на нашому сайті. Це в першу чергу практичний інструмент, який має використовуватися керівниками галузі як на національному, так і на регіональному рівні, а також в поєднанні з даними медичної статистики та даними інших досліджень, які проводяться в сфері охорони здоров'я. Цей індекс надає дані, які можуть використовувати громадські активісти для того, щоб адвокатувати і відстоювати питання, які турбують саме її громаду або притаманні одній або іншій області. Гарним прикладом використання даних дослідження індекс здоров'я стала Львівська область, яка увійшла в 5 областей з найбільшим споживанням алкоголю на душу населення. Там активісти та представники неурядових організацій сил разом засіли з управлінням охорони здоров'я та розробили програму з протидії алкоголізму та наркоманії в Львівській області. Для прикладу візьмемо Тернопільську область. Постає питання, чому в регіоні витрати на ліки середньому громадян втричі більше, ніж такі ж самі витрати цих самих громадян в Житомирській області. За 3 роки ми бачимо дуже багато таких цікавих фактів, змін, які потрібно більш глибоко вивчати і аналізувати. Можливо, дані з нашого дослідження дозволять вам запланувати цікавий проєкт або програму в області, які дійсно будуть і потрібні, і корисні для жителів саме вашого регіону.